Цього року відбіркові тури фестивалю «Червона рута» відбуватимуться у 24 найбільших містах України. На участь у пісенному конкурсі заявлено близько 3 тисяч осіб, у тому числі з Хмельницького. Ми плануємо віднайти нову хвилю музикантів, які принесуть в наше суспільство сучасну музику і в майбутньому будуть її популяризувати. Конкурс буде проводитися в 2 етапи. Заявки подаються до 3 жовтня в методичний центр культури і мистецтв. Дуже хочеться відмітити, що серед фіналістів є наші хмельничани. Це українські фольк-гурти «Берегиня», «Ладовиці», чудові співачки, як Інна Олійник, Дар'я Дуденець, Олександр Пономарьов. Звання кращих учасники виборюватимуть у найрізноманітніших музичних жанрах – популярної сучасної танцювальної рок-акустичної музики та українського автентичного фольклору. Оцінюватимуть професіоналізм, новизну, індивідуальність. Головна мета «Червоної рути» – це зробити українську пісню популярною на рівні, наприклад, відомих співаків, як Крістіна Агілєра, Бейонсе. Тобто ми якби запозичуємо якісь елементи, мелізматику в піснях, щоб якось обсучаснити українські пісні. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.